сейчас рабочий процесс. Доброе утро, Полтава. Доброе утро, Полтава. Добрый ранок. Сегодня с нами Александр Лещенко. Небайдужа такая душа. Да, активист. Неспокойный все время он. Давай без реалий. Просто. Ну то реалии таковы, что Саша только приехал с Майдана, с Киева. Мы его позвали на кофе для того, чтобы он поделился своими впечатлениями, что он увидел в Киеве. Как там, что изначально происходит? Саш, вы были на Майдане до, тоже же были в Киеве, да? Да. Который был первый. И вот сейчас, который собрался. Можно сказать, что 4 роки подряд я там. Ага. Каждый год. Что поменялось с предыдущими? Та нічого. Нічого, ні. Є маленький позитив. Якщо минулого разу ми приїздили в такому упадочному настрої, тому що те, що ми побачили, давайте почнемо з першої річниці. На першу річницю, коли з'їхалось дуже багато людей, поставили рамки, поставили всіх запускати, построїли Порошенку акваріум цей з підсвіткою, з ефектами незрозумілими. Це воно більш похоже було на празнування. Якесь. Я знайомий в Китай так їздять, виступають. Да. Правда, водички плавають. Да, тобто, і коли люди почали там, зустріли свистом екран, це була така перша річниця. Порошенко виступив, гарно виступив, красиво виступив і уйшов. Тобто люди чекали якогось дійства, але включили симфонічну музику і всі поняли, що кинули. Це був красивий. Це перша годовщина. Так, перша годовщина. На другу річницю, коли приїхали туди, вже не було сцени, вже це, як би казалося, що полегше. І що мене вразило, це ми не побачили, ми якраз біля Жовтневого, там свободи. Річниця, здавалося б, там гинули і свободівці, хлопці. Ми не побачили їх, і там ми зранку приїхали, ходили, приїжджали свободівці, які теж не думали, чому немає, де, чому не зібрають, не збираються, чому, чи це для них байдуже. Але вже тоді вже продивлялися ці політичні амбіції, коли навіть такі події, вони політизувались, і в дальнішому ми це побачили, тому що ми побачили три колонки по інститутській, ми побачили правий сектор шикувався окремо, там група шикувалася окремо, там от і дійшло вже до того маразму, що вони починали себе друг друга перекрикувати. Тобто пішло там, хто головніший. Рідко було дивитися, я тоді там зайшов, ми там друзі, офіс прямо рядом з Хрещатиком, я зайшов, а там сиділи сотники з Майдану. Тобто я запитав, чому вони на Майдані, вони сказали, вони туди не йти, тому що там вже все куплено за ту інформацію, яка їм у них була, то напередодні 19-го СБУ вихватили лідерів оцих груп. І водили в адміністрацію президента, де, я так розумію, йому вийшов реалі. Тобто був план дій, розділяй і володарюй, тобто кожному було сказано, що, я так предполагаю, що сказано, що ти головний будеш і так, тільки з тобою працюємо. Тобто і таким чином розділили і було такий настрій дуже поганий, ми і уїхали звідти з Майдану, всі плювалися, всі було рідко. І вже цього разу, приїжджаючи туди, от, поїхав тому, що ну, це вже святе діло, і все одно туди треба приїжджати, приїздити туди. І хотілося б, щоб ті політики, які ще не забули, що вони є виборцями від народу, туди прийшли і послухати не через СМІ. От я приїхав вчора і дивився всю інформацію, яка була перекручена з ног на голову повністю, і про ці два дні, що ми там були, тобто і очі бачили. Тобто і ми побачили самі на свої очі і зробили свої висновки, але цього разу я можу сказати, що я приїхав з настроєм кращим, чим минулого разу, коли там бігали оці товпи, Коханівський
окремо там в офісах Хмітова бігати, туди побігли, потім назад прибігли. Много людей зібралося? Ну було десь понад тисячу, ну небагато. В районі тисячі, так? Да, переважно були ті, що поз'їжджались, майданівці. Ну давайте почнемо з того, що багато хто з них зв'язані зараз воюють, і вони просто не змогли сюди приїхати цього разу. Ті, що там дембільнулись, ті приїхали сюди. Що вразило зразу, коли ми прийшли, це такі великі парапети з фотографіями, ну хай би вже Небесної Сотні, з фотографіями атовців, але ними була відгорожена потенційна сцена, якою виступала, тобто повністю від Хрещатика загорожено, розставлено, було зроблено там на бетонних плитах герб, тобто все було зроблено максимально, з лампадок слова виложені, тобто щоб площу максимально зайняти і розбити оцими, завалити, скажімо так, зібраню і завалити, щоб ми бачили сцену. Все зразу було. Тобто була впевненість в тому, що ці свічі, ці портрети ніхто убирати не буде. Так, так. Їх там більш того, їх там протягнули, зв'язали шнурами, колонками і щогодини включали качу. Тобто і навіть під час мітінгу там спеціально включалися, щоб забивати звук, щоб завадити. Ну, все планомірно готовилось. Хто виступав зі сцени? Зі сцени зразу там виступав Владика, який був на Майдані, дуже гарно говорить. Я цю людину поважаю, знайомий з нею особисто і дуже така свічна вчитель запав. Сам, ну, не тот, которого фотографія дневна з ікони, а вечірня з огнем. Ні. Ну він вже в такому поважному віці, тобто він там бігати не буде, але він виходить, говорить. Він дружить там з хлопцями з Львівської брами. Кого із політиків, із депутатів бачив там? Ну, ми були внизу, то бачили, сказали, що Гриценко з Саакашвілі були там біля Христа, а потім ми вже бачили, Саакашвілі проходив Інститутською вже без Гриценка. Він швидко пробіг, там зупинився декілька разів і пішов. Потім він вже ввечері був, ну, ми тоді там не були, не пересікались. Уже на другий день бачили ми Садовий, приходив, виходив до людей. Ну і Соболєв, Семенченко і Парасюк, вони були на сцені, вони закликали. До речі, надо, от, розповідають, що це проплачена якась акція, спланована, то я скажу, що це все брехня відверта, тому що нічого не було сплановано. Тобто порядок денний там заходів планувався прямо зі сцени, і видно було, що навіть не було так заплановано, що там намет ставить на Інститутський, нічого. А спалює палатку? Ні, так не дали ж нічого. Тобто було заплановано хода до адміністрації висказати свою, і потім Коханівський ж закликав вже як зазвичай піти побити офіс Ахметова на СКМ. Але коли вони сказали, хто там боїться, може залишатися тут на Майдані, вочевидь, що вони не думали, що всі підуть, а пішли всі по дорозі ще пристали. Тобто з Майдана там вийшло десь тисячі, туди вже пройшло десь тисячі півтори. Поки дійшли, там міліцією були кордоном перекриті, пішли в обхід. В обхід підійшли, і вже коли туди підійшли, опять побачили оцих космонавтів. От таке от дежавю, Інститутська, космонавти. Много поліції було? Ой. Относительно демонстрантів. Та я думаю, якщо брати на саму Інститутську, то не менше, ніж два на одного. Да. А якщо брати всіх, що в окрузі стояли, якщо брати там, що сиділи в автобусах, в автозаках, безпечність то... превыше всього да, на даному так. Да, ну були поставлені кордони, ну вже без металошукачів, але стояла поліція і вимагала показати речі. Тобто там наші дівчата сказали, на підставі чого ви нам скажіть.
на підставі наказу якогось, на підставі закону якогось, вони намагалися залізти в рюкзак, але по закону, якщо у них є підстави, тільки візуально. Тобто, коли ми починали споритися, біля кожного, за кожним кордоном поліції там стояла людина така, смотрящий. Тому що коли починались спори, він підходив і зачасту навіть не в цензурній формі, я скажу, з такою відвертою ненавистю, і на російській мові вони надавали накази. Ті люди в цивільному були смотрящі? Ні, вони були полуполіцейській формі. Тобто на те, щоб представитися, вони не відповідали нічого. Не говорили, хто да, вони да, да, ні, не виконували. Президент наживо? А от насчет президента, от я теж так, от, така еволюція або деградація, як її назвати, тому що перший річницю він собі акваріум побудував з підсвіткою, з ефектами. На другу річницю, коли ми приїхали рано, то побачили, як він приїхав десь о пів на восьму з кореспондентами, швиденько відзнявся, 5 хвилин буквально, і втік. Втік, щоб не бачити з родиною Небесної Сотні, тому що вже на той час родини Небесної Сотні пред'являли йому претензії в бездіяльності, і це зрозуміло було. А цей раз він не з'явився. Там з'явився, коли вже на інститутській вже так нагрілась обстановка, з'явився, оскільки тут були якби комбати, військові, то з'явився Тетерук. То я скажу вам, що його там засвистали, там і Іудою прозивали, і кричали. І що от мене зацікавило, коли він вже так відходив, втікав, то слідом за ним йшла рота поліції. А я в них запитую, я запитую, а на що ви сюди йдете? Він каже, щоб його, на нього там не побили, не напали. Я кажу, а вон стоїть ще 3 народних депутата, чому ви їх не прикриваєте? Там якраз був Семенченко, Парасюк і Соболєв. На нас вони пустять, це нормально. Да, ні, але вони там вивели. От. І коли вже почався намет, один намет нам вдалося відстояти, ще не було смотрящих за поліцією, тобто вони перекрили інститутську тут біля метро і перекрили дорогу і тротуар. Тому тоді підійшли, я спустя спорився, я кажу, ви обмежуєте мої права конституційні. І ми їх убрали з тротуара, тобто прохід став звільний. Я говорю, ви вчинюєте психологічний тиск тим, що оставляєте такий прохід. І вони розійшлися, але прийшли знову ці смотрящі, опять вони зімкнулись. Тобто і вдалося таку палатку поставити. Саш, які виводи? От остання поїздка. От для дежавю, себе. Дежавю повне. Я задоволений тим, що от завдяки оцьому 19-му числу вскрився оцей весь гнойник, який ми побачили происходящее. Да, ми побачили ту ж саму поліцію, яка з ненавистю дивилась на нас, і риторика. Ми побачили тітушок, які раніше були у Мар'їнському парку, а зараз вони одіті у форму громадського формування. Може, всі кричать, що в них є УБД, але коли в спілкуванні ми запитували, де служив, назови позивних, до кого можна, ми зараз позвонимо в частину і поцікавимося, чи ти там був, то вони нікого не могли назвати, а казали, що це воєнна таємниця. Саша, скажіть, є така зараз фраза «цінності Майдану». Як ви її розумієте? Ну, це цінність Майдану, це потрібна та мета, яка обговорювалась, яка ставилась тими ж хлопцями, які загинули, досягнена тої мети. І я вважаю, тих, хто там цінує ще Майдан, вони повинні не на словах, бо ми бачимо на гаслах зараз всі, ми бачимо у нас в Полтаві, я вдячний, що я не був тут, у нас Пісоцький кладе квіти, але буквально коли він йшов на, хотів претендувати на голову облради, йому спитали, ти що очолював ячейку партії регіонів у Харкові у 12-му році. Він на те відповів, тоді так треба було. Я так розумію, йому зараз так треба теж іти і Небесну Сотню. Як ви бачите, на сьогоднішній момент цінності Майдану, все-таки Майдан оправдався за оті 3 роки?
Ні, ну дивіться, ти що... Ну то, що произошло, то, що люди погибли, від погибли люди. Так, а я скажу, що не треба віддати должне цим ініціаторам, Соболєву, Парасюку, тому що Семенченку, яких там зараз в білизні ковиряються і хочуть виставити, вони поступили дуже мудро, тому що якби це була організована акція, тобто на хвилі заворушень вночі, зранку була можливість підігріти ще на цій хвилі, підігріти, скликати, закликати, але вони віче перенесли на 7-му вечора для того, щоб не заважати людям прийти і пам'янути, щоб не плутати оці всі політичні течії. Все це, що ми там бачили, колонку їм порвали, тоді як виносили з Майдану, щоб не було. Але вільно заходили інші з колонками. Тобто... Провокатори зараз ведучі на російській мові. Вірші там провокували, сутички були, сутички. Ви увидели то, що люди прийшли і ви лично приїхали для того, щоб шанувати пам'ять. Так. Но не для того, чтобы дестабилизировать, опять устраивать Майдан, какие-то заворушения. Этой цели не было. Вы не увидели. Саш, дивись. Я правильно понял? Саш, дивись, коли був Майдан, тоді декларувалось, що публічність і відповідальність і звіт кожний чиновник, який тоді рвався до влади і провазив до влади, він обіцяв, що він буде виходити до людей і звітувати. Тобто і то, що люди зараз вимагають, вони вимагають цього публічного звіту. Але вони закрилися кордоном міліції. Тобто, що обіцяли, не отримали. Так, так. Неоправдано виходить, я правильно розумію? Ну, я розумію, що я жорстко ставлю питання. Ні, Саш, я тобі скажу, що винні в цьому не ті, хто ставили, там, загинули, що відстоювали, а ті, що сиділи вдома, а потім робили вибір. Тобто, одні романтики робили революцію, а знов-таки тут у нас бездіяльність тої ж влади, яка допускала там підкуп виборців, все це допускалось. Тобто, схема працювала, у нас зразу під гаслом, що поміняють систему, по обіцянками зайшли, з обіцянками поміняти, але вони її зберегли, трохи укріпили. Те, що вчора, як діяла поліція, вже було зрозуміло, що вони зробили висновки і знали, що от намет, чому вони так ставили, що намет – це точка збору. От вони не дали його поставити, тобто вони вже навчені самі на цьому. І що мені, от дивлячись на це все, я розумію, що нікуди Беркут не дівся, його просто зараз перейменували. Поліція була вооружена? Дубинки були, до речі, там жінки вихватували, були дубинки зі стержнем для биття, тобто не м'які дубинки, які на нас на таких засобах, а були саме такі травматичні дубинки, які... Більшого ви не бачили, огнестрільне такого? Ні, ну там, по-перше, відгородили, можливо, дуже багато було техніки, я не виключаю, що в техніки було. Я навіть вдячний, що на другий день не пішли по новій провокації, тому що по першому дню я зрозумів, що ці також стріляли. Тобто, вас провоцировали на якісь дії для того, щоб зробити протидію і неізвісно, якими... Ну, обгорожували, обмежували, ви ж бачите, що там Тетерука охороняли. На другий день йшла колона, от мені цікаво, сьогодні буде марш патріотичних сил, але і 20-го там проходив під прапорами там об'єднання патріотичних сил, і червоно-чорні без напису прапори, видно, вже зразу кинулось, що це вже чисто провокація, йшли одягнені, ну, скажімо так, спортики, отморожені такі тітушня. Саме більше, що вразило, вони піднялись туди до Христа, там зцепилися з людьми, люди зрозуміли, що це провокатори, і потім вони пішли назад, я раді цікавості вже до чого ж приїхав, ішов, то вони йшли по Інститутській, понад портретами Небесної Сотні, і відверто не смі... ржали. Тобто люди навіть не звертали уваги, що вони йдуть понад портретами. І коли ця колона пішла, то Віра була, теж там наші чутівські друзі, вони пішли за цією колоною, і в кінці Хрещатика цю колону зустрів депутат
Мельничук, не Айдаровець, а цей, що у фронті змін. Тобто дівчата, коли до нього підійшли, спитали, на що ви цих тітушок на Майдан приводить? А він відповів, це не ваше діло, я вас не зобов'язаний. Тобто це була провокація зроблена від фронту змін, їхній депутат робив. Тобто, я гадаю, от я сьогодні хочу подивитися, чи будуть ці прапори в сьогоднішній ході. Якщо і ці ж появляться в цій же колоні, будуть ці ж прапори, під якими йшла ця колона провокаторів, то тоді ясно, що це буде не марш, а свадебна церемонія, де з'єднається свобода з фронтом змін. Давайте зробимо так. Получається, що нічого не помінялося за цього догоду? Ні, нічого. Я скажу, що навіть у мене таке враження, сказали, що сценаристи оцих всіх дій були, що 3 роки тому, що зараз. Саме, не міняється. Да, тобто нічого не помінялось. Ну, ми будемо сподіватися, що все-таки в житті в нашій це буде мінятися все на хороше. Я ще хочу все-таки додати, що от мені здається, що Авакову треба було б там режисером десь в театрі бути. Тому що оця режисована ним там зміни в поліції, і на прикладі на цьому я побачив, що оці ж передягнені тітушки, вже коли ми з ними спорились, вони визнали, що вони тренуються разом з міліцією. Тобто вони там не служать, з поліцією тренуються. Тобто я роблю висновки, що він будує структуру паралельну, паралельну поліцію і паралельну структуру. Ну, щоб був баланс, добро і зло. Ні, це йдуть постановочна героїзація поліції, коли робиться якась прецедент, наїжджають якісь тітушки. Поліція героїзна. Да, потім появляються героїчні наші там їхні дочірні підприємства, я би так сказав, у нас корпуси, які приходять, і ці тітушки їх бояться і тікають. Тобто ми це вже неодноразово бачили. Тобто, давайте зробимо так. Для початку пожелаємо полтавчанам доброго утра. Саша, ви зараз моніторте все, для себе збирайте інформацію, робите виводи. І я все-таки думаю... А через годин посмотрим, може ви щось поміняєте? Ні, ми намного раніше, мабуть, все-таки з вами зустрітимося і більш плотно поговоримо за чашкою кофе на цю тему. Я бачу, просто у вас інформації достатньо, ви робите виводи якісь, а це дуже важливо. Якщо буде цікаво, я можу вам розповісти. Я вчора приводив людей до людини, яка розповідала, як створювалася Рада Майдану в Києві. Ну, це вже буде. Це вже тема віддільного. Я привів для того, щоб не для того, щоб це були мої голословні, а при свідках. Ну що, всім доброго утра, держимося. Хорошого настроєння, весни, там тепло, а мокро і сиро, і скользко. І дощ проскакує. І смотрите вверх, тому що ще й сніг проскакує зверху з крыши. Кофе во Франсуа все одно самий вкусний. Всім удачі. Там можна тут погрітися, спрятатися від дождя.